Куди дівається електронний мотлох? Як тепер можна виявити вибухівку? А чим зумовлений потяг до пригод та походів наліво? Гордон Мур, один з засновників компанії Intel, ще 40 років тому передбачив, що виробництво комп'ютерної техніки кожен рік збільшуватиметься вдвічі. Ця теорія називається «закон Мура». А це означає, що мій новий смартфон насправді вже старий. Згідно з оцінкою Агентства охорони навколишнього середовища, 50 мільйонів тонн комп'ютерів кожен рік перетворюються на брухт. То що робити з усім цим мотлохом, 70% якого вивозять у найбідніші країни світу під виглядом товарів секонд-хенда або гуманітарної допомоги? Наприклад, в Британії близько 40 мільйонів тонн електроприладів щороку викидаються на смітники. Підприємці Китаю, Гани, Нігерії та багато інших скуповують цю техніку для переробки та ще й заробляють на ній. В китайському місті Гуаджу, у найбруднішому місті світу, переробляється біля 30 мільйонів тонн побутової техніки. З них виплавляють дорогоцінні та кольорові метали. Китай, зокрема, вже давно вважають світовим кладовищем електроніки. Загалом на сьогодні в Україні і в світі виникає проблема накопичення електроніки. Іноді його називають навіть L-відходи, електронні відходи. І, зокрема, якщо ми, наприклад, говоримо зараз про комп'ютерну техніку, то на сьогодні в більшості організацій України накопичені великі кількості старих комп'ютерів, які немає куди діти. Все рівно наступає час X, коли комп'ютер більше не можна використовувати, і питання, що з ним робити. І насправді я знаю, що сьогодні багато є людей, які більш совісні, тримають у себе і відпрацьовані батарейки, і відпрацьовані процесори комп'ютерні, і монітори. А люди, які мають трошки менше совісті, хіба їм важко викинути, наприклад, відпрацьований монітор там чи системний, чи навіть холодильник куди-небудь у яр. Нехай це буде в Африці, нехай це буде в Китаї, але все рівно це довкілля, і забруднення не знає кордонів. Жителі міст звалищ не звертають увагу на безпеку навколишнього середовища та своє життя. Єдиний спосіб уникнення цілковитого засмічення країн – це створення компаній для переробки мотлоху. В Україні таких декілька. Тож скільки коштуватиме здати на переробку цей старенький комп'ютер? Кожна частина комп'ютеру здається окремо, і за них необхідно платити. Тільки переробка системного блоку коштуватиме 120 гривень. Мишка всього 2, але якщо підрахувати загальну вартість, то вийде близько 400 гривень. Навряд чи хтось матиме бажання платити за переробку. Дешевше і швидше. Великим підприємствам набагато важче. У них техніка оновлюється кожні 3-4 роки. Щоб здати техніку на переробку, вони мають отримати велику кількість сертифікатів. Для переробки дорогоцінних металів – від Міністерства фінансів України. На кольорові та чорні – ліцензію Міністерства промислової політики, полімерів та екологічно небезпечних відходів – ліцензію Міністерства екології України. І тільки після цього, ще й заплативши, підприємство зможе позбутися старої техніки. Не дивно, що зараз легше викинути чи експортувати відходи. К сожалению, в Украине пока не существует какой-то